Привіт усім! Хотіла б показати, ось такий класний яскравий свішот для хлопчика від бренду Джордж. Дивіться, як класно він виглядає, матеріал м'який та приємний на дотик, адже в складі у нас 80% бавовни. Маємо довгі рукавчики з трикотажними манжетиками і в кінці свішотику також. Ось так він виглядає, має яскраві елементи і ось такий комірець для кращого захисту від холоду та вітру. Додатково є ось такий замочок до рівня грудей, і він зручно розчіпається і має захист від розчіпань. Дивіться, який класний милий прит. Всередині у нас флісова байка, вона м'яка, приємна на дотик і зробить нас свішотик супер теплесеньким. Він дуже комфортний, теплий, стильний, тому ідеально підійде для щоденних прогулянок. Щоб вдало вибрати розмір, не забудьте заглянути на наш сайт ilovemommy.com.ua у таблицю розмірів. Там одразу його можна замовити онлайн, не виходячи з дому. Вдалих покупок у ilovemommy.com.ua.